Математичний є, фізичний є, хімічний є, біологічний є. От саме в цей момент вирішується майбутнє. Україна не може залишитися в статусі кво. Якщо ми не оберемо зараз Європейський Союз, наша влада обере Митний Союз. Але чи воно нам потрібно? Чи нам потрібен другий Радянський Союз? Чи нам треба ще Голодомор? Я думаю, що не потрібно. Тому я прошу виходити. Якщо вийде одна людина з групи, можливі тиски, можливий пресинг. Якщо вийде група, якщо будуть виходити факультети, не йти на пари, нам ніхто нічого не зробить. Ми можемо бути спокійними за себе і за своїх побратимів. Тому я, мабуть, від імені всіх студентів, які зараз перебувають на метовому містечку, прошу вашої підтримки для нашої безпеки, для вашої безпеки і для майбутнього нашої України. Приєднуйтесь до нас! Вважаю, що це все ігри політиків, що ми лише там гарматне м'ясо, що ми маріонетки в руках маніпуляторів і так далі. Я так не вважаю. Я роблю свій власний свідомий вибір і сподіваюся, що кожен з вас прийшов сюди не тому, що всі пішли, не за стадним інстинктом, а тому, що кожен з вас усвідомлює, що ми не будемо змінювати своє життя на краще, то ніхто, ні добрий цар, ні ЄС, ні Росія, ні якісь там політичні сили чи політичні ігри не змінять нашого з вами життя на краще. Ми маємо самі боротися за своє краще життя. Що би ще хотілося сказати? Хотілося би сказати ще таку річ. Я думаю, що кожен з вас стикається з людьми, які не розуміють нашу позицію. Вони кажуть, ну, ЄС, це ж погано, вигадують там якісь там аргументи. Кажуть, ну, ми стільки років з Росією, навіщо нам відриватися? У них там є вже цілий список переваг від того, щоб все лишалося як було, або щоб ми рухалися не на захід, а на схід. Я завжди намагаюся цих людей м'яко переконати. Якщо вони не розуміють, я просто припиняю з ними дискусію, щоб не псувати особистих стосунків. Тому я прошу кожного з вас не перетворювати на особистих ворогів людей, які нас із вами не розуміють. Ну, не розуміють, це їхні проблеми. Можливо, ми своїми власними вчинками, своїми власними діями, своїми власними здобутками зможемо їх переконати. Якщо не зможемо переконати зараз, можливо, з'ясується, що ми з вами помиляємося. Але головне усвідомлювати свої власні помилки і потім їх виправляти. Виправляти, щоб жити так, як вам хочеться.